Я з радістю запрошую до слова голову профільного комітету з питань соціальної політики громадської ради КМДА Петровського Володимира Борисовича. У нього ще дуже багато регалій, якщо захоче, він скаже сам. До 10 хвилин. Юрій Іванович, дякую, що зекономили нам час для наступних виступаючих. Будь ласка, Володимир Борисович. Дякую, Богдан Станіславович. Та, я голова Всеукраїнської громадської організації «Всеукраїнський парламент працездатних інвалідів». Про всі регалії говорити не буду. Ми, в принципі, не регалії прийшли тут свої говорити. Розпочну я, напевно, свій виступ досить нестандартно. З тих, що, по-перше, подякую «Укрінформу» за те, що у нас є така можливість сьогодні висловити свої думки, свої бачення, результати нашої роботи і подальші плани. І, безперечно, подякувати Департаменту суспільних комунікацій, тому що це, будемо говорити прямо, чи не єдиний департамент, з яким налагоджена постійна співпраця і який постійно, щоденно допомагає нам в не лише в організації форумів, а в організації і проведенні всієї діяльності, яку здійснює громадська рада в місті Києві. Ну, тепер я, напевно, перейду до менш фанфароємких речей. І скажу, що резолюцію, яку ми готували, яка надзвичайно ємка з багатьма питаннями. І треба подякувати, що Віталію Володимировичу і команді, його команді в місті Києві, що ця резолюція була підписана і було дано добро на виконання її в місті Києві громадською радою, була підтримка. Але, на превеликий жаль, реальних результатів в підтримці і виконанні, в можливості виконувати пункти цієї резолюції, ну, практично немає. І більшість пунктів резолюції фактично виконані не були. І така сама ситуація, на жаль, була і з попередньою резолюцією. Нам би дуже не хотілося, щоб і наступна резолюція мала той же самий результат. Далеко не всі департаменти зустрілися з нашими комітетами і з моїм комітетом. Та ж сама ситуація. Мені так і не вдалося особисто зустрітися з головою департаменту, соціального департаменту. Це не означає, що не було співпраці. Була співпраця з окремими працівниками. Ми вирішували ті чи інші питання, але системної роботи по вирішенню соціальних проблем в місті Києві, на превеликий жаль, не було безпосередньо з комітетом. Володимир Борисович, я вибачаюсь, керівник департаменту у нас Світлий Руслан, да? Так. Тобто, якщо нас дивляться Київська міська державна адміністрація, перший похід наш найближчим часом буде до керівника департаменту Світлого Руслана. Дякую, будь ласка, далі. Так. Окрім того, треба сказати, що в силу обставин не лише соціальний департамент опікується соціальними питаннями, і треба сказати, що інші департаменти також немає системної співпраці з ними по вирішенню соціальних питань. Я наголошую на цьому, тому що це надзвичайно важлива річ. Деякі райони в місті Києві працюють трошки краще, з деякими районами налагоджується співпраця краще, з деякими взагалі дуже погано. Я не хочу зараз зупинятися на тих районах, якщо не буде питань, де гірше, де краще, але треба
підкреслити, що без вирішення соціальної політики, це досвід міжнародний, без вирішення тих проблем, які є соціальними, не може бути нормальне цивілізоване суспільство. Тому в першу чергу, напевно, я скажу, що ми не збираємося міняти ті пункти резолюції, які ми ставили перед собою на цей рік. Ми переносимо їх і на 2021 рік, але це програма максимум, програма мінімум. Мені хотілося б зупинитися і по великому рахунку не лише просити, а й вимагати виконати ті питання, які в першу чергу гострі і є необхідними і стоять перед нашими людьми з інвалідністю, людьми, які знаходяться за межею принципів фізичного виживання. Це і літні люди, це і сім'ї з дітьми. Це і люди з захворюваннями і інвалідністю різних нозологій. Напевно, в першу чергу, і ми вже ставили кілька років форум, вписував цей пункт резолюції, необхідно створити службу уповноваженого в місті Києві з питань людей з інвалідністю. Не просто призначити уповноваженого, а створити службу уповноваженого, яка повинна опікуватися цими проблемами, і саме головне, яка повинна контролювати діяльність влади в напрямку соціальної політики. Окрім того, повинна бути функціонувати, створена і функціонувати рада громадських організацій, яка повинна також виконувати функції, як і цілий ряд громадських організацій, вони не входять не в громадську раду, не міста Києва, не районні. Вони повинні бути задіяні, їхній голос повинен бути почути для того, щоб максимально охопити голоси тих людей, які займаються соціальною політикою. Ще одне питання, яке надзвичайно важливе і яке обов'язково треба вирішити, це громадська експертиза, якої, на превеликий жаль, так і не вдалося провести ні в цьому році, ні в тому році. І ми вимагаємо від влади розблокувати питання громадської експертизи. Громадська експертиза – це той необхідна річ, яка також буде здійснювати контроль за виконанням і непорушенням питань. Не лише в соціальній політиці, це стосується і всіх питань життєдіяльності міста. І ще одне надзвичайно важливе питання. Я хотів би нагадати владі міста Києва про те, що у нас в Києві є громадська рада при КМДА. Безпосередньо я очолюю комітет з питань соціальної політики громадської ради. І ті питання, які стосуються в даному випадку соціальної політики, обов'язково повинні вирішуватися за обов'язковою консультацією з комітетом соціальної політики і з громадською радою при КМДА. Те ж саме стосується, якщо це районні громадські ради і, відповідно, районні комітети соціальної політики. Жодне питання соціального характеру не може бути запроваджене без консультації і без думки остаточної оцінки цього питання безпосередньо нашим комітетом, комітет, який я очолюю. Я приведу лише кілька прикладів. Володимир Борисович, одна хвилина. Так, мені вистачить. Я контролюю. Це безбар'єрність,
якої, на превеликий жаль, в місті Києві немає. А те, що починається зараз здійснюватись, воно здійснюється з порушенням стандартів і міжнародних, і вітчизняних. І останнє, зовсім недавно, ми буквально кілька днів назад провели екстрене наше засідання з питання, коли здійснюється, планується здійснення реорганізації центрів соціальної допомоги, які працюють для літніх людей, для людей з інвалідністю і так далі. Це не є децентралізація, це є централізація, і нам не потрібно вирішувати ці питання без об'єднань громадян, без людей з інвалідністю, без літніх людей, яких це стосується. Тому я прошу звернути в першу чергу на ці три питання і безумовно всі питання, які ми ставили в резолюції на 2020 рік, переносяться на 2021 рік. Дякую. Дякую, Володимир Борисович.